Кременчуцькі правоохоронці продовжують боротися з браконьєрами. Черговий профілактичний рейд водної міліції дав свої результати. Близько 8 години ранку на Кременчуцькому водосховищі в районі села Пронозівка Гробинського району працівниками водної міліції разом з громадським об'єднанням «Чорна сотня» було затримано човен «Казанка 2М» з підвісним двигуном 90 кінських сил, в якому знаходилася свіжовиловна риба. За інформацією правоохоронців, браконьєри – мешканці селища Градиськ Глобинського району. Рибу ловили з моторного човна за допомогою риболовецьких сіток. Потім у приватному будинку, облаштованому під цех, її в антисанітарних умовах обробляли, в'ялили та відправляли на один із ринків міста, де реалізовували за фіктивними документами. Всього у браконьєрів правоохоронці вилучили риби на суму близько 200 тисяч гривень. Это тот ущерб, который оценивается только по этому последнему эпизоду, совершенному данной группой браконьеров. Также сейчас устанавливаются убытки от рыбы, которая была изъята в частном доме, переоборудованном по цех. И в дальнейшем сейчас проводятся мероприятия по установлению не только Градишского рынка, а и иных каналов сбыта, куда эта рыба двигалась по территории Украины. За виявленим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне зайняття рибним промислом». Санкція статті передбачає штраф від 1700 до 3400 гривень або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь, засобів промислу та всього добутого.